Вітаю на каналі TechFinoGames. Це рубрика Фай-новини, і сьогодні ми розкажемо вам про нового асасина, злив GTA 6 малолітнім дебілом, гра створена штучним інтелектом Midjourney, русофобський куратор Steam, відеокарта Nvidia в продажі та отвіточка від AMD та багато іншого. Перед початком просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Також можете написати коментар і скинути відео друзям. Дякую, а тепер до файних новин. Хакера, який злив GTA 6 в мережу, впіймали в Лондоні. Ним виявився 17-річний хлопець з хакерського угруповання LabSAS, що цього ж року взламав сервери Microsoft, Uber та Nvidia. Сам хакер своєї вини не визнає. Якщо ви не в курсі, то тиждень тому невідомий на той час користувач злив понад 90 відео з тестової збірки нової GTA 6. Це наробило багато шуму в інфополі та завдало серйозних проблем Rockstar. Ми не будемо показувати самі відео, тому що за це можуть забанити. Впевнений, ви знаєте, де їх знайти. Та ми можемо обговорити побачене. Зокрема, що карта дуже схожа на Vice City з деякими доповненнями, і що головний персонаж вперше в історії GTA – жінка. Звичайно, не варто зараз все це сприймати всерйоз. Rockstar може ще 100 раз все поміняти після випадку зі злому. В даній ситуації я можу зрозуміти мотивацію хакера. Він міг продати білд гри в Даркнеті за кругленьку суму та шантажувати розробників. Але, як бачимо, його спіймали. В підсумку всі залишились розчарованими. Крім журналюг, ну і нас, які мають можливість похайпити. Є версія, що Rockstar спеціально злили гру в мережу, щоб підігріти інтерес до гри. Але GTA 6 і так була на хайпі, навіть попри відсутність інформації про неї. І навряд чи розробники підключали до пошуку хакера FBI. Як казав мудрець, ось така в нас хуйня, малята. Добраніч. новий русофобський куратор Steam. Його створили українці з Play.ua. Впевнений, ви їх знаєте. Основна його функція – попередження користувачу, що певна гра зроблена могілізованими. А отже, купувати її не варто. Чому вирішили створити такого куратора? Річ в тому, що зараз русняві гейдеви з усіх сил намагаються продати свої нікчемні ігри, маскуючись під іноземні та навіть українські студії. Нещодавно гра під назвою There is no Light почала масово просуватися в українському Steam. Мабуть, через зроблену українську локалізацію. Ось такі вони хитрі. Ніколи не забувайте про справжню сутність росіян – обманути, вкрасти та вбити. Перша гра повністю створена штучним інтелектом. Гра під назвою This Girl Does Not Exist вийшла у світ. Виглядає як звичайна гра, та це не зовсім так. Річ у тім, що гру створила нейромережа Midjourney. Ви мали б чути про неї. Вона здатна створювати картини по запиту юзерів. Прев'ю до одного з нашого відео зробила саме Midjourney. Як кажуть розробники, гру повністю створив MG. Геймплей, сюжет та навіть озвучку з музикою. Нарешті анонсували нову частину серії Assassin's Creed – Mirage. Події гри будуть відбуватися у Багдаді до подій Вальгалли, тому що гра буде про минуле Басіма Ібн Ісхака, друга Ейвора. Нам розкажуть історію його становлення як асасина. Вау, гра про асасина в Assassin's Creed, невже ми дожили до цього моменту? Повідомляється, що в Міражі буде більше стелс та менше всяких RPG-механік. На відміну від останньої трилогії, що звичайно не може не радувати. Гра буде меншого масштабу, але це більше плюс, ніж мінус. Навіщо створювати великі ігрові світи, які будуть взагалі нецікавими гравцю, як було у Вальгаллі? Крім цього, Ubisoft офіційно оголосили про створення Assassin's Creed Infinity. Це щось типу хаба для майбутніх ігор про капюшонів. І вже анонсували перші дві гри до неї – Codename Red у часи феодальної Японії та Hex, про який майже нічого не відомо. Що цікаво, гру про Японію буде робити студія Ubisoft Quebec, яка відповідальна за Origins, Odyssey та Valhalla. Тому можете очікувати дрочильню на 300 годин з прокачкою та вибором діалогів. А ось Hex роблять Ubisoft Montreal, які трудились над першими іграми в серії. Вони навіть в тизері Hex'у залишили маленькі підказки, які розгадали на Reddit. До речі, ми теж там є, посилання в описі. Hex з німецької означає відьма. Це вже наштовхує на думки, що події відбуватимуться у Німеччині в часи полювання на відьом. Також розшифрували пентаграму, яку можна побачити в кінці тизера. Розробники використали алфавіт магії, щоб передати нам два послання. Перше – це «Ми працюємо в темряві, щоб служити світлу» – фірмове гасло асасинів. А друге – це Мефісто помститься за нашу сім'ю. Зібравши все докупи, можна припустити, що Hex може розказати нам історію Вюрцбурзького суду над відьмами. А це приблизно 17 століття. Особисто я чекаю на Mirage, та особливо на Hex. Монреаль вміють заінтригувати. Від Red я не очікую нічого.
Швидше за все, як я і казав, це буде банальна велика гра з лютим гріндом і так далі. Ubisoft потрібно повертати довіру клієнтів після глобальних провалів, тому зараз навіть тизери грають на ностальгії гравців, купою фансервісу. Що ж, поглянемо, що з цього вийде. Офіційно вийшла остання частина FIFA 23. Наступні ігри серії будуть носити назву EA Football через права організації FIFA. Як ми знаємо, EA рідко міняє щось значне у серії FIFA. 23 частина не виключення, та ми б хотіли відзначити нововведення. Змінили систему зіграності в Ultimate Team. Тепер збирати різнопланові склади стало легше. Вперше додали жіночі ліги Англії та Франції, кросплатформова гра в мережі, новий вид карточок героїв, плюс додали вигадану команду з відомого серіалу Тед Лассо FK Річмонд, що принесе EA нових гравців у гру. Не відходячи від EA, вони анонсували нову гру про залізну людину. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Однокористувацька адвенчура-бойовик від третього лиця. Гру розроблятимуть Motive Studio, відомі іграми по зоряним війнам. Дата виходу невідома, тому що гра тільки в розробці, але пропускаю, що це буде 25-й рік. А на кінець ігрової частини у нас другий сталкер. Ходили чутки, що гру вчергово перенесуть на 24-25 рік, але її вчергово не перенесли. Розробники заперечили подібну інформацію, заявивши, що гра вийде вчасно в 23-му році. Тримаємо кулачки та чекаємо. Настав час розповісти про основні технічні новини, що трапилися цього місяця. Усім же відома п'ята плойка отримає деякі зміни. А саме, Sony вирішили після додавання в консоль підтримки української мови в інтерфейсі у березні цього року не зупинятися. І зараз вони анонсують певні покращення консолі, тобто зміни певних елементів в зовнішньому вигляді. Тепер ми не матимемо старого доброго дисководу прямо в консолі, але це станеться не відразу. Приблизно 2024 року ми будемо мати можливість купити PS5 без дисководу, натомість вона продаватиметься з зовнішнім дисководом, що буде підключатися до консолі через роз'єм Type-C, а також буде можливість придбати лише дисковод. Це все слугує спрощенню користування консолі. В випадку помилки дисковода буде достатньо його замінити, а не заміняти усю консоль. Ну а поки Sony шамани з дисководом, нові відеокарти Nvidia вже зовсім скоро будуть на ринку. Топова відеокарта RTX 4090 мала би мати ціну починаючи з $1600 з 24 ГБ пам'яті типу GDDR6X. Щодо молодшої версії 4080, то тут у нас будуть два варіанти. Це відеокарта на 16 і 12 ГБ. 16 ГБ версія стартуватиме з $1200 та матиме 9728 ядер CUDA і тактову частоту 2505 МГц, 256-бітну шину пам'яті та пропускну здатність пам'яті 736 ГБ в секунду. А 12 ГБ версія стартуватиме з $900. Проте ця версія отримує вже 7680 ядер CUDA, тактову частоту 2610 МГц, 192-бітну шину пам'яті та пропускну здатність пам'яті 504 ГБ в секунду. Щодо UTGP, то вона коливатиметься в районі 300 Вт. Це було коротко і про головне щодо Nvidia, але повірте мені, AMD сильно не відстають, адже вони вже оголосили про свою нову серію відеокарт RX 7000 на архітектурі RDNA 3, презентація яких відбудеться 3 листопада. Ходять чутки, що 7000 серія зможе працювати на значно вищих частотах, в районі 4000 ГГц під час розгону. Та щоб появити цю можливість близько 4000 ГГц у перспективі, чутки про графічні процесори Low Lake нового покоління від Nvidia припускають, що RTX 4090 наближається до 3000 МГц або близько того, можливо 2800, хоча інші припущення були трохи нижчі. І не зрозумійте нас неправильно, це все ще великий крок у порівнянні з поточним поколінням для команди зелених. Однак якщо AMD розраховує на 4000 ГГц, це очевидно буде великою перемогою для команди червоних. З точки зору сирої швидкості та маркетингу відеокарт наступного покоління. Та чи буде толк з таких великих частот, це ми вже дізнаємось з часу, але по крайній мірі зараз це звучить досить круто. Та якщо вас цікавлять більш детальні характеристики комп'ютерних комплектуючих, про які ми розповідаємо у наших відео, напишіть це у коментарях. Ці всі відеокарти, звісно, чудово, та з останнім оновленням Windows 11 версії 22H2 все дещо неоднозначно. Проте це стосується більш як власників відеокарт Nvidia, частина яких скаржиться на дуже нестабільну частоту кадрів у іграх. Компанія Nvidia швидко відреагувала на це та зарекомендувала своїм користувачам оновити GeForce Experience до версії 3.26 Beta. І проблема, схоже, не стосується користувачів відеокарт AMD або Intel, припускаючи, що вона може бути пов'язана з тим, що оновлення Windows 11 взаємодіє з драйвером Nvidia. Цю ідею, очевидно, підтримав Мануель Гузман, спеціаліст із забезпечення якості програмного забезпечення Nvidia.
Так що, друзі, ті, в кого зелені відеокарти і мають на комп'ютері Windows 11, краще поки не оновлюватися. Та на кінець розкажу вам трохи про VR. На сьогоднішній день мета Reality Labs досягає великих успіхів у відтворенні аватарів завдяки останнім досягненням, які поєднують машинне навчання ML із даними датчиків з гарнітури Quest VR, щоб показати ваше тіло повністю, включаючи руки, ноги, тулуб і голову. Результатом є дуже реалістичне і точне відображення поз і рухів людини в гарнітурі Quest 2. Це дуже дивно, оскільки для оцінки руху та положення ніг використовувалися лише позиції та орієнтація гарнітури Quest VR та її двох контролерів. У цій чудовій системі немає ремінців для відстеження положення ніг і зовнішніх камер. Натомість у науковому розумінні це відомо як відстеження руху за допомогою розріджених датчиків, і ML особливо вправний у вилученні значущої інформації, при цьому маючи дуже мало даних, якщо є достатньо залежності між тим, що відомо та невідомо. Оскільки під час ходьби та бігу ми махаємо руками для рівноваги, рух рук є хорошим показником того, що зазвичай роблять ноги. У поєднанні з нахилом і напрямом голови система ML може дуже точно передбачити більшість рухів людини. Більш традиційні підходи до відстеження кінцівок покладаються на додаткове обладнання, таке як світловідбиваючі маркери, розміщені на ваших ногах і тулубі, які ідентифікуються з зовнішніми камерами, або ремінцями з бездротовими маяками, які безпосередньо кріпляться на ваших ногах для передачі даних про положення та рух. Хоч ці методи працюють, то вони зазвичай продаються як аксесуари, які коштують дорожче та не підтримуються у більшості програм та ігор. Якщо мета зможе досягти таких хороших результатів з гарнітурою Quest 2, розробники з більшою ймовірністю вбудують відстеження тіла у своїх іграх і програмах. Сподіваємось, ця технологія буде готова до запуску незабаром. Анонс гарнітури Meta Quest Pro очікується всього за кілька тижнів, тому час для аватарів на все тіло здається ідеальним. Але незважаючи на ці значні досягнення, Meta Reality Labs визнає, що потрібно багато ще доробляти. Адже якщо ви рухаєтесь достатньо швидко, модель ML не зможе правильно визначити вашу позу. Та на цьому третій випуск Fine Novin завершується. Дякуємо за перегляд, ви були на каналі Tech Fine Games. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі у наступному випуску Fine Novin.